офлайн чи онлайн. Головне питання, яке нині активно обговорюють у батьківських чатах. До 1 вересня менше місяця, але відпускати двох синів до школи Ольга боїться. Тим більше, що дорога до навчального закладу, де вчиться її старший син, пролягає через усе місто. Боїмося того, що просто прилетить, так, і ми боїмося за життя своїх дітей, тобто це відпустити до школи і переживати, чи повернеться дитина додому чи ні. Я просто переживаю, як буде відбуватися, наприклад, один урок. За один урок може бути і дві, і три сирени, і це треба встати, піти, повернутися і так далі. А за цей час треба засвоїти матеріал. Масовані обстріли окупантами навчальних закладів по всій Україні – головна причина хвилювання батьків. З початку повномасштабного вторгнення російські війська вже знищили 111 українських шкіл, ще 830 пошкоджені. Аби не наражати учнів на небезпеку, ця дніпровська школа, як і усі інші в місті, найвірогідніше навчатимуть школярів лише онлайн. Про це вже заявив очільник міста Борис Філатов. Бо навіть обладнані укриття повної безпеки школярів під час навчання не гарантують. Понятно, что мы можем сделать мешки, там, цокольные этажи, как-то перекрыть щиты и все остальное, но мы не обеспечим всех бомбоубежищами. А если несколько воздушных тревог, как мы детей будем водить? Туда-сюда? То есть все равно учебного процесса не будет. Я не хочу нести за это моральный выбор перед Господом Богом. Дистанційне навчання для українських дітей – не новина. Майже 90 тисяч учнів Дніпропетровщини завершили навчальний рік в умовах воєнного стану. Постійний стрес, кажуть психологи, може стати причиною поганого навчання та навіть агресії. Тому рекомендують батькам цей стрес максимально зменшити. Дитина завжди може навчатися чомусь новому із такої точки спокою. Тобто, якщо все спокійно, все стабільно, все зрозуміло, людина, дитина може засвоювати якусь нову інформацію. Треба бути готовими до того, що люди, які там переміщені особи, в новому колективі, тобто це таки сума факторів стресу, так? Вони нікого тут не знають, нове приміщення, яке їх оточує. Навчання буде гірше. До цього треба бути готовими, поки вони втягнуться, поки вони всі перезнайомляться. В якому саме форматі навчатимуться дніпровські школярі? Офіційні роз'яснення міських департаментів та самих шкіл мають з'явитися вже найближчим часом. А поки до нового навчального року батьки готуються з тривогою. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.